Триває 757-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 750 російських військових, за інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 21 березня окупаційні війська Росії втратили 433 840 військових, 6832 танки, 13074 бойові броньовані машини, 10740 артилерійських систем, 1018 реактивних систем вогню, 721 засіб ППО, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 8365 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1922 крилаті ракети, 26 кораблів, 14242 одиниці автомобільної техніки і 1741 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.